Апарат для приготування морозива Good Food ICM-15, упакований у коробку з міцного двошарового картону. Ущільнювач з пінопласту посилений пластиковими куточками. Це підвищує рівень захисту товару під час транспортування. Комплектується ложкою для морозива та мірною склянкою. Для приготування морозива потрібно помістити ємність у охолоджувальну камеру. Переконавшись, що віз для лопати і блендера з'єдналась з механізмом передачі зусилля від двигуна. Далі встановлюємо лопаті на віз. Додаємо необхідні інгредієнти у ємність. В нашому випадку це молоко, вершки та цукор. Обираємо програму приготування м'якого або твердого морозива. За замовчуванням час приготування складає 60 хвилин. Кнопками «Таймер» плюс-мінус можна змінити час приготування в залежності від потрібної консистенції продукту. Після змішування починається охолодження ємності. Після закінчення встановленого часу пристрій завершує роботу. Якщо вам потрібна щільніша консистенція морозива, ви зможете знову натиснути кнопку «Таймер» для вибору режиму роботи. Коли суміш перемішана до однорідного стану, радимо зупинити змішування, дістати лопаті з ємності, потім продовжувати заморожування. Діставати готове морозиво буде значно легше. Коли морозиво стає твердим, двигун блендера блокується. Захисний пристрій двигуна блокує його роботу на підставі значень температури під час роботи. Це суттєво продовжує життєвий цикл двигуна. Після закінчення роботи пролунає звуковий сигнал. Щоб уникнути переливу чаші або занадто великої втрати продуктів, слідкуйте за тим, щоб об'єм інгредієнтів не перевищував 60% від загального об'єму чаші. Тому що під час змішування та приготування морозива об'єм суміш збільшується. Ємність продуктом може примерзати до стінок морозильної камери. Щоб дістати відро з морозивом після приготування, вимкніть апарат і зачекайте пару хвилин, щоб іній між ємністю і камерою заморозки розтанув. Апарат для приготування морозива Good Food ICM-15 дозволяє без зайвих зусиль отримати м'яке або тверде морозиво і стане незамінним помічником у вашому закладі.